Була й ти беручка? Тата. Так. Оце та беруч. Була й та? Так. Да. Бавишся з братчиком? Іноді так, іноді ні. Тому що задумав, іноді б'ється. Брати Вова та Яків, які вціліли після ракетного удару по Сергіївці на Одещині, завершають своє лікування в одній з лікарень Львова. Туди їх доправили евакуаційним потягом з Одеси місяць тому. Під час обстрілу діти втратили своїх батьків. Тепер за ними доглядає двоюрідна сестра, яка для цього приїхала з Польщі. Була в дуже близьких стосунках із їх мамою. Коли приїздила до бабусі, то частіше заходила спочатку до хлопців, потім уже до неї. Часто лишалися у них у тій квартирі, в яку прилетіло. З ночівлею жила, могла там тижнями тусити у них. Вові зараз 14 років, ось виповнився уже у цій лікарні львівській, львівській клінічній дитячій. От він дуже любить грати в ігри, як і будь-який підліток, і я вважаю, що це абсолютно нормально. Дуже кмітливий хлопчик, допомагає дуже багато і з малим, і взагалі там якісь такі господарські справи. Маленький Яків, 8 років. Вертливе таке чудо. Дуже кмітливий хлопчик, обожнює конструктори, щось ліпити. Психує зараз, бо не виходить ліпити разом з лівою ручкою. Обидва брати отримали поранення внаслідок влучання ракети в їхній будинок. Стан старшого брата вдалося стабілізувати. За життя молодшого боролися протягом півтора місяці. Лікували обох Янковських разом командою, так, і це один з хлопчиків мав проблеми. Скажімо так, легко виражені, там незначну травму головного мозку, більш проблеми з кінцівкою, а другий пацієнт був дуже складний, у нього пошкодження правої сонної артерії, яку прийшлося колегам на місці перев'язати, так, і він вже поступив до нас з перев'язаною тою судиною, відповідно, кров нормально до мозку не доходила, зважаючи на дифузну травму, так зване дифузне аксональне пошкодження, це дуже добрий результат, дуже швидке відновлення. Після проведення усіх операцій братам необхідна реабілітація. Окрім шрамів на обличчі, Вова має складнощі з моторикою правої руки. В Якова майже не функціонує ліва рука та права нога. Пересувається він на візку. Потрібно, власне, продовжувати далі працювати над функціональністю руки. Ми за цей час змогли здобути, власне, те, що він може її відкрити. І це є дуже хороший прогностичний фактор. Так, і взагалі з травмами, які в нього були, це є надзвичайний результат. Тому що це був глибокий, скажімо, це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для досягнення. Тепер на хлопців чекає реабілітація в одній з клінік Австрії, куди їх доправлять польські парамедики. Хочу спробувати сам. Ну, добре, бардзо. Але ти дільний єстеш. Може, ніякої реабілітації не треба, Яш? Нагадаємо, ракетний обстріл Сергіївки, що на Одещині, стався в ніч на 1 липня. Тоді одна з ракет влучила багатоповерхівку, інша – в базу відпочинку поряд. В цей момент хлопчики перебували в одній з квартир багатоповерхівки. Загалом загинуло 22 людини. 16 з них – мешканці будинку. Дмитро Васильєв, новини на Суспільному, Одеса.